це був, скоріш за все, єдина така, єдноразова така ситуація, але вона повторюється з року в рік. І після того, як були взяті забори, аналізи, є результати, ми побачили про те, що згідно даних результатів є невеличке перевищення по залізу. Це може свідчити про те, що все ж таки якісь скиди вони є в річку Дніпро, і вони йдуть вниз. Переданий матеріал до Служби безпеки України, які будуть встановлювати все ж таки винних в цьому випаді. Основним показником, який насправді показав негатив, це нестача кислороду у воді. Це може бути пов'язано з аномальною жарою, яка є на сьогоднішній день, і іншими факторами. Тому нова риба і рак при нестачі кислороду, вони все ж таки страждають першими.